Програма «На слуху» в ефірі. Я Ольга Ксьон, вітаю всіх вас і вдячна, що ви приєдналися. Протягом півроку в Україні щомісяця буде дорожчати м'ясо. Загалом ціна підніметься на 20%. З чим це пов'язано? І чому на ринку свинини, наприклад, цього року склалася нетипова ситуація? Чому ціни зростають, при тому, що доходи – ні? Про це, а також про доцільність зняття чи не зняття мораторію на продаж землі, багато інших питань, пов'язаних із агросектором, будемо говорити сьогодні з нашим гостем. А це Алекс Лясіца, президент Українського клубу аграрного бізнесу. Здравствуйте, пане Алексе, дякую, вас. Що ви прийшли. Ну, дивіться, що сказав директор Української асоціації постачальників торговельних мереж Олексій Дорошенко. Як він пояснив оце здорожчання? Він сказав, що ми будемо бачити ще підняття цін на м'ясо протягом не менше півроку, але воно буде поступовим, саме тому, що якщо ви зараз піднімете ціни десь відсотків на 20, то хто ж буде купувати при нинішній купівельній спроможності? Тоді питання, а чому при нинішній купівельній спроможності ціни зростають? Чому вони повинні зростати? Ну, ціни зростають в Україні на м'ясо по декільком причинам. Основна з них – це падіння виробництва м'яса свинини в Україні як таке, адже в порівнянні з минулим роком було вирізано свиней в господарствах як населення, так і в індустріальному виробництві майже 500 000 голів, а це досить таки суттєво вплинуло на локальний ринок. До цього всього треба віддати ще належне тому, що ми ніяк не можемо побороти хворобу африканську чуму серед свиней, а це, знову ж таки, досить таки серйозна проблема в нас. І ця, на жаль, хвороба, яка на сьогоднішній день є в Україні в багатьох областях, вона в більшості випадків якраз і пов'язана з тим, що у нас в господарствах населення неконтрольовано забиваються якраз свині. І, як ви знаєте, минулого року і позаминулого року у нас було декілька великих скандалів, в тому числі було вирізано все поголів'я свиней в Калиті, в одному з найбільших виробників м'яса свинини в Україні. Тому це друга причина. Третя причина, що на світовому ринку ціни на свинину також зростають. Це пов'язано також з багатьма іншими причинами. І це означає, що якщо раніше Україна імпортувала свинину для того, щоб забезпечити цей ціновий баланс, або дисбаланс, вірніше, на цього разу ми не можемо імпортувати, тому що світові ціни навіть вищі, ніж українські ціни. Тому і відбувається така ситуація. До цього всього додалося підвищення попиту в літні часи, адже в нас в Україні зазвичай період так званих шашликів починався в травні місяці, оскільки цього року травень в Україні був досить таки холодним, він, по суті, змістився на червень. Ну і відповідно, що збільшення попиту на якраз свинину привело до того, що і ціни пішли вверх. Це що, настільки багато м'яса почали для шашликів закуповувати? Ну, багато не багато, але досить таки суттєвий приплив був. Добре, але я все одно хочу уточнити, тому що серед причин, і це вказано в інформації, яка є на сайті УКАБ, так, Українського клубу аграрного бізнесу, який ви очолюєте, там йдеться також про те, що невисока рентабельність бізнесу. Поясніть, чому? Що людям не потрібно стільки м'яса, як було раніше, я не розумію. Чи тому, що люди не можуть купувати по нинішніх цінах, так, а вони ще будуть зростати? Справа в тому, що рентабельність українського виробництва українських продуктів харчування, вона різниця. І якраз м'ясо свинини і м'ясо яловичини, воно було останні 3 роки після майданного періоду досить таки на низькому рівні, порівнянні чому, з рослинництвом. Чому? Тому що до Майдану, по суті, більшість продукції якраз з України, вона була експортована до країн колишнього Радянського Союзу, в тому числі Росії. Тому, відповідно, що там підвищення цін, воно давало додаткові надходження до українських товаровиробників. Наразі цього експорту немає, і це стосується не лише виробництва м'яса свинини, це стосується також виробництва молока. Тому ці дві сфери, скажімо так, на сьогоднішній день є в українському АПК досить таки нерентабельними, вона є досить таки низька. Це означає, що, в принципі, ми купляємо, використовуємо корма, кормові добавки і так далі, використовуємо за світовими цінами, а продаємо продукцію виключно на українському ринку. Дещо покращилася ситуація якраз з виробництвом яловичини, адже Україна минулого року експортувала близько 50 000 тонн яловичини в різні країни світу, в тому числі і в Туреччину, і Азербайджан. Відповідно, що яловичина дещо перейшла поріг збитковості, і зараз яловичина вже є не збитковою. Хоча якраз із поголів'ям ВРХ якраз була катастрофічна ситуація,
змінилося і саме так, але зараз, в принципі, яловичина є вже не такою збитковою, відповідно, що і збільшується виробництво. Тому я би зараз не робив якусь там драматичну ситуацію з цього, що відбувається. На сьогоднішній день, як на мене, основна проблема, основна величезна проблема для всього українського аграрного сектору це є подолати хворобу африканську чуму, яка господарює в Україні. Адже до тих пір, поки в нас буде ця хвороба, ми не можемо експортувати нашу продукцію на зовнішні ринки. Угу. А це відповідно лімітує. Тоді скажіть, наскільки це пов'язано з тим, що можливо не допрацьовує держава, державні органи, адже в нас оця реформа пов'язана із там державною ветеринарною службою, санітарною службою. Виходить, що якісь повинні ж бути заходи, повинні вживатись якісь заходи на випередження. А саме так. Тобто проблема дійсно на сьогоднішній день є в уряді, який не виділяє достатньо коштів для боротьби з даною хворобою і, відповідно, не фінансує ті проекти попереджувального характеру, які необхідно фінансувати. Тому це є досить таки проблемою серйозною, адже на сьогоднішній день це стосується м'яса свинини, але в майбутньому, якщо ми не зупинимо дану хворобу на території України, це може стосуватися будь-яких продуктів, в тому числі, наприклад, і зернових. Тому це дійсно проблема досить таки серйозна, і я звертаю увагу і вашу, і слухачів і уряду до того, що не можна залишати так, як є. Тому треба пробити досить таки суттєві кроки для того, щоб подолати дану хворобу. А для цього треба виділяти і своєчасно виділяти необхідні кошти з державного бюджету для подолання кризи. Добре, які заходи могли би вживатися, але не вживаються і тому, що не фінансуються? Є заходи, які необхідно вживати. Наприклад, якщо відповідно проведено були якісь попередні роботи в певній місцевості, то відповідно треба виплачувати компенсацію за той забиту худобу, яка є. Це як приклад. Інші заходи це знову ж таки попередня освіта і відповідні механізми для того, щоб забезпечити необхідними ветеринарами. У нас не вистачає ветеринарів в багатьох регіонах. Їм треба підвищувати зарплату. Їм треба давати можливості для того, щоб вони постійно проводили інспекції. Але загалом у нас ще інша проблема є. Це відповідно забиття худоби, в даному випадку свиней, на подвір'ях населення, що в принципі не допускається нормами Європейського Союзу. Тобто треба відповідно відбудовувати систему, де забивати свиней. Як ви знаєте, в нас в селах бойні оці раніше відповідно, да. В нас ж в селах зазвичай вдома в дворі забили ту свиню, розробили її, розділили, повезли продавати. І контролю відповідно немає жодного, що з тою свиней або що кабаном відбулося. І це є суттєвою проблемою. Тому на майбутнє хотіли б ми не хотіли, а нам треба буде запроваджувати заборону забивати свиней на подвір'ях населення, а відповідно возити на відповідні бойні, де проводяться аналізи. Воно то так, але це треба так, щоб та бойня була розташована таким чином, щоб людям було туди зручно добратися, якось недорого це, щоб коштувало. Тому що ми розуміємо, що дуже часто люди чому тримають ту свиню? Щоб вижити, це не багаті люди. Ми це все прекрасно розуміємо. В той же час, або ми подолаємо цю хворобу, відповідно якось наведемо лад, або ми будемо дивитися на те, як робиться це досить таки непрофесійно на сьогоднішній день. Добре, а тоді скажіть, яким чином, ви бачите, сьогодні можна взагалі баланс оцей знайти між роботою агрохолдингів і фермерами? Ми про це говорили, коли ви були в студії, я з вами про це також особисто говорила. І зараз хочу запитати, що зараз робиться. Тому що, з одного боку, я знайшла інформацію про те, що за підсумками першого кварталу цього року рівень інвестицій в аграрний сектор сягнув 403 мільйонів доларів і перевищив докризовий період. Але я собі так думаю, це у що? Це ж, напевно, великі підприємства, великі агрохолдинги. А в селах досі залишається ситуація, коли люди шукають, куди їм виїхати на заробітки і взагалі не використовувати потенціал землі, потенціал сільської території. Дивіться, тут, як на мене, то досить таки проста відповідь, адже на сьогоднішній день все сільське господарство, не лише в Україні, а в всьому світі, воно рухається в плані технологічного оновлення якраз з мінімальними витратами людської праці. Тому говорити про те, що сільське господарство України зможе забезпечити сільське населення роботою, є абсолютно неправильним. Цього не буде. Треба дивитися, наприклад, таких країн, як Канада, дивитися, наприклад, інших країн, де, по суті, на одну тисячу гектарів земель працює одна людина. У нас в Україні на сьогоднішній день працює десь там в середньому до 20 людей на тисячу гектарів землі. А це означає, що найближчі 5-7 років в 20 разів буде зменшена кількість робочих місць якраз в сільському господарстві. Якщо взяти за великим рахунком такі галузі, як молочне скотарство, дуже часто говорять про те, що тваринництво дає додаткові робочі місця. Воно є лише в Україні, там, де строяться старі ферми. Якщо подивитися на сучасну ферму в Голландії, то це молочні роботи.
і ми прийдемо до цього. На сьогоднішній день людина виконує функцію лише, ми так називаємо, лише наглядача, тому що вся робота робиться роботами. Це молочно-товарні ферми. Мінімум робочої сили в сьогоднішній день в сучасних умовах на свинокомплексах. Мінімум робочої сили на курятниках. Якщо говорити далі, через 5-7 років ми дійдемо до того, що просто-напросто трактори будуть їздити без трактористів. І це вже зараз іде, тому що майже в більшості випадків є автопілоти, які дозволяють якраз рухатися по полю трактору за тою траєкторією, яка була далі запрограмована. Тому говорити про те, що сільське господарство забезпечить робочою силою, це абсолютно є неправильним. Тому що ми йдемо в тому технологічному процесі, який передбачений всьому світі, і ми від цього нікуди не дінемося. А що ж тоді робити з людьми? А це роз'їжджатися по Польщам, Італіям, доглядати літніх людей. Якщо ви подивитеся на програму, якою йде на сьогоднішній день Ангела Меркель на вибори, вибори в Бундестаг відбудуться в вересні місяці, то під пунктом 2 якраз іде так звана проблема оцифровування або роботизації взагалі індустрії. І вона якраз поставила завдання всім проаналізувати, що може зробити держава Німеччина, коли відбувається роботизація або по суті запровадження роботів у всіх сферах. І там дійсно є відповіді на це. Це зовсім абсолютно нові сфери діяльності в плані IT, це нові діяльності в плані сервісу. Україна є частиною Європи, частиною світу, і нам також в першу чергу наша політика має ставити задачу, куди дівати ті надлишкові робочу силу, яка є в інших виробництвах, ті, що повиходили із стальної промисловості, там сільського господарства. Для цього треба створювати сервісні центри, для того треба робити додаткові робочі місця, особливо в IT-секторі, який має величезну перспективу. Тому це задача, в принципі, для всієї держави. Я розумію, що так, що ви займаєтеся аграрним сектором, ви не можете говорити, скажімо, від імені держави, але все-таки, які тоді повинна розвивати галузі держава, щоб люди мали роботу? Бо, знаєте, це так звучить, надлишкова робоча сила чи надлишкові робочі місця, як ви сказали, але це люди, яким треба заробляти собі на життя, своїм дітям. Не треба далеко ходити, не можна бути айтішниками. А подивіться на Польщу. Польща – це, по суті, один з небагатьох прикладів серед країн Східної Європи, як мені вдалося їм залучити якраз інвестиції в інші сектори. Це в них, по суті, на сьогоднішній день найбільший сектор, де працює найбільша кількість людей – це, по суті, сектор сервісу. Це включає сервіси і фінансові послуги, і страхові послуги, і харчування, і туризм, і так далі, і так далі. Польща – це є прикладом для України, куди нам треба рухатися. І в цьому якраз, чому наші українці зараз переїжджають до Польщі, отримують карту поляка, тому що в них є можливість заробляти гроші. І поляки не концентруються на сьогоднішній день на сільському господарстві, не концентруються на якихось інших таких галузях, які вже відходять. Розумієте? І нам треба дивитися на такі успішні приклади, які є в Прибалтиці, Естонія, Литва, Латвія, це є Польща, це є Словаччина і так далі. Ось з них брати приклад і рухатися в тому напрямку, куди дають ці країни. І тим не менш, я пригадую ваш блог, де ви писали про те, що нам не вистачає фахівців в аграрному секторі, ви наводили приклад, я не пригадую, чи оприскувача, там дуже дорогого, чи комбайна, і ви говорили, що але просто немає кого посадити. У нас є проблема, у нас дуже багато аграрних університетів, у нас взагалі багато вищих навчальних закладів в цілому, і в тому числі аграрних університетів. Але проблема в тому, що вихідці з аграрних університетів з вищою освітою зазвичай не йдуть в село і не хочуть сідати працювати за трактор або комбайн або ще щось. Проблема в тому, що в нас не вистачає професійних кадрів, які підготовлені дійсно до сучасних умов. Адже сучасний оприскувач, якщо ви подивитесь на нього, він коштує 500 тисяч доларів. І це, по суті, космічний корабль, яким треба вміти управляти. А коли у вас в селі немає людини, яка взагалі може сісти за цей космічний корабль, і треба дійсно завозити за 100 кілометрів, видавати якісь умови для роботи, і тренувати, і знову ж таки переживати, щоб цей космічний корабль не розбився на ближче дерево, то це вже відповідно зовсім інші умови. І тому, як на мене, тут треба знову ж таки, я постійно говорю про це на всіх нарадах і в Міністерстві освіти, і в Верховній Раді, і всюди, що нам треба розвивати професійну освіту. Для того, щоб професійна освіта розвивалася, це трактористи, це оператори машинного доїння і так далі. Їм треба необхідні ті умови, де вони можуть чітко знати, з чим їм працювати. Тому що прогрес тренуватися. А для цього треба запроваджувати, знову ж таки, брати німецькі, голландські способи, так званого
дуального, дуальної освіти, да, де вони там відповідно три місяці працюють в університеті або в вищій школі і 3 місяці на господарстві. І тоді точно знають, як цей трактор їздить. І цей оприскувач де включається. У нас же на сьогоднішній день, на жаль, вони абсолютно відірвані. І той оприскувач вони в кращому випадку бачили на виставці. Тому і зараз, до речі, в цьому напрямку і Міністерство освіти, і загалом Кабінет міністрів рухається щодо якраз створення нової бази по дуальній освіти. Мені здається, це один із вихідів якраз для нашого сільського господарства в плані того, щоб забезпечити саме село необхідними професійними кадрами. Ну і зараз ми плавно перейдемо до теми мораторію, тому що дійсно, з одного боку кажуть, що потрібно вже, скажімо, впроваджувати перший етап відкриття ринку землі, продавати тим людям, які живуть безпосередньо в селі, можуть там працювати. Інша думка є, цього не можна робити і взагалі не треба нічого зараз чіпати, тому що в тій ситуації, в якій знаходиться зараз Україна, ми просто можемо розпродати землі, там через підставних осіб можуть купувати іноземці і так далі. Але перш ніж дізнатися вашу думку з цього приводу, я хочу навести дані ООН, Організації Об'єднаних Націй, яка повідомила, що до 2050 року населення землі збільшиться із нинішніх 7 мільярдів 600 мільйонів до 9 мільярдів 800 мільйонів. Тобто, ну, існує таке поняття, що зараз йде боротьба за землі, за найголовніше, за те, де вирощувати їжу, за продукти харчування буде найбільша боротьба, не за нафту, не за золото. Знаєте, ну, дуже багато різних прогнозів дійсно існує і стосовно якраз підвищення кількості жителів нашої планети і стосовно того, яким буде майбутній або споживач майбутнього. Та як світ змінюється зараз такими темпами, ніхто вам не може сказати, що буде в 50-му році в плані якраз майбутнього споживача. Цей споживач буде вегетарійцем, да, чи він буде їсти м'ясо? Та навіть якщо вегетарійцем, ну, десь же ж треба вирощувати. А хто знає, чи це буде майбутній споживач, буде їсти дійсно натуральну продукцію, чи він буде їсти штучно вироблену продукцію? Добре, боротьба за землю йде в світі? Я би сказав, що боротьба за землю, вона йде не в плані там, не в тому плані, щоб там збільшити виробництво, тому що всі знають, що на сьогоднішній день виробництво достатньо в світі. Земля – це є об'єкт для інвестицій. І якщо ви подивитеся ті об'єкти для інвестицій в світі, тобто на сьогоднішній день на Заході гроші коштують 0. Вони безкоштовні, їх дуже багато. І, відповідно, куди ці гроші вкладати? В більшості випадків люди вкладають в землю, тому що це, по суті, ліквідний товар, який можна буде і через 10 років продати, і через 15. Тому боротьба за землю як така не йде в плані того, щоб там підключити його виробництво, там ще щось. Питання в тому, що просто-напросто земля – це об'єкт для інвестицій, не більше і не менше. Якщо ви подивитеся, наприклад, на Німеччину, знову ж таки, то як ви думаєте, хто найбільший власник землі сільськогосподарського призначення в Німеччині? Не знаю. Держава? Ні. Ні. Католична церква. В церкві були доступні ресурси, які треба було вкласти, інвестувати. І, ну, відповідно, це актив, яким володіє на сьогоднішній день церква. А от тому, ну, в багатьох країнах також держава вкладає кошти в інші ресурси, в інші країни. Земля на сьогоднішній день є інвестиційний об'єкт. І дуже багато країн вкладають в цей інвестиційний об'єкт, або дуже багато інституцій вкладають в цей інвестиційний об'єкт як те, щоб забезпечити свої власні кошти, щоб вони просто не потрапили під інфляцію. Тобто це... Ну, власне, і використовувати. Ну, в чому ж сенс землі? Вклали гроші, інвестували, вони зберігаються в землі. Ну, звичайно, звичайно. Але ж з неї все одно вона ж не може просто стояти, ні, так? Ну, звичайно, платиться орендна плата, платиться. Тобто вони здають цю землю, відповідно, фермерам, які її обробляють, і ті платять за землю так, орендну правильно. Плату. Ви ж якраз і кажете, що земля – це цікавий інвестиційний об'єкт. І тут я знову хочу повернутися до того питання, що кажуть, що нам зараз не можна відкривати ринок, тому що будуть розкуповувати, будуть через підставних людей, можливо, купувати іноземці. А в нашій нестабільній ситуації в країні це небезпечно. І чому, до речі, МВФ ми це пообіцяли? Ну, дивіться, тут питання треба говорити, що навіщо нас в Україні дещо специфічна ситуація. Тому що в нас в більшості випадків наші люди не розуміють, що земля в нас вже приватна. Тобто ми, коли говоримо про те, що в нас земля в Україні сільськогосподарського призначення має бути продана, або продаватися і куплятися, то в більшості випадків люди думають, що це земля державна.
І держава... Ні, ну чому? Ми знаємо, що є паїв людей, які вони там отримали ще саме так. Давним-давно, і не можуть використовувати. І не можуть її продати, саме так. І тому виникає логічне питання. В 90-х роках, коли землі там віддані були 6 мільйонам громадянам України, які працювали раніше в колгоспах, радгоспах, вони отримали пай. І цей пай, по суті, вони здали в більшості випадків в оренду комусь, або самі обробляють, але в більшості випадків здали в оренду. І 6 мільйонів людей вже більше, ніж 1,5 мільйона не живуть. У нас на сьогоднішній день величезна кількість людей, вніше величезна кількість землі, де право власності взагалі не зрозуміло, кому воно належить. Тому питань тут декілька. Перше питання, чи ми маємо право взагалі заборонити розпоряджатися своєю власністю громадянам України чи ні? Ні, ми не маємо жодного права, це суперечить Конституції. Якщо людина має у власності свою землю, а це будь-яка земля, це може бути особисте селянське господарство, на сьогоднішній день виникає парадоксальна ситуація, коли в Україні власники особистих селянських господарств або присадибних ділянок до 2 гектарів мають право купляти і продавати, більше ніж 2 гектари не мають право продавати і купляти. Виникає логічне питання, де правда? Чому одні мають право, а інші не мають право? І на цьому всьому базується вся наша проблема. Тому що в більшості випадків з 32 мільйонів гектарів землі сільськогосподарського призначення десь 22 у нас було розпайовано, 10 ми не знаємо, де вони, це якась ефемерна державна власність або комунальна власність. Ну і відповідно зараз мова йде про те, щоб якимось чином упорядочити це. Вихід є, і це є земельна реформа. Як вона буде протікати, це вже друге питання. Да? Але те, що дозволяти розпоряджатися власністю ми маємо згідно Конституції, то є факт. І тут не треба заперечувати. Так, це дійсно так. Але з іншого боку, от буквально днями я йшла біля озера, і, наприклад, там біля частини цього озера, узбережжя, воно трошки занедбане, але тим не менш це велике озеро, і там написано, далі йти не можна, значить приватна власність. І от розкупиться земля. І припустимо, знову ж таки, я ще раз от хочу це поставити питання, через підставних, бо, наприклад, ми заборонимо іноземцям купувати. І от вам приватна власність. Так вона вже що зараз буде? Приватна власність. Вона вже приватна. Але зараз вона в руках там селян, скажімо, людей, які там живуть. А це тут, ви так тут... думаєте. Це ви так думаєте. І більшості люди помиляються, тому що насправді є зараз уже величезна кількість схем, де земля ця продається. Зараз питання в іншому. Через ці схеми, сірі, чорні, інші, там використовується і міна, там використовується розпаювання, розбивка на 2 гектари, які знов продають. Там безліч схем. І тут програють всі, тому що програє в першу чергу держава, вона нічого не отримує від цього. Продають громадяни, тому що вони не можуть цю землю продати легально по нормальній ціні, вони продають його на чорному ринку для того, щоб забезпечити себе найголовнішим лікарем, там не знаю, ліки і так далі. І хто тоді виграє? А виграють тільки схемщики. Тому що ця земля торгується. Зараз пішли інші механізми. Зараз одноразова виплата і дають землю на 50 років наперед в оренду. На 100 років здають в емфітемзіс. Вони видумували величезну кількість схем. Тому питання виникає, якщо ми залишимо те, як є зараз, через 5 років нам, в принципі, вже не буде чим торгувати. Тому що воно вже піде по синім схемам. Тому, як на мене, зараз настав той час, коли треба просто-напросто правді в очі поглянути і сказати, хлопці, дівчата, ми 25 років нічого не робили. Ми довели земельну відносину до того абсурду, яким у нас на сьогоднішній день є, коли все розтерибанюється по сірим схемам. І люди, громадяни України, мають зрозуміти, що якщо ми так залишимо, як є зараз, то через 5 років ви дійсно вже не зможете навіть нікуди вийти, бо воно вже буде роздерибанено. Пане Алексе, ви ж знаєте, що у нас є рух в Україні, так, ну, багато різних асоціацій, організацій в сфері агросектору. Є, зокрема, рух, який більше спрямований на розвиток кооперації, кооперативів. Що ви зараз можете сказати людям, які вас чують, які проживають в селах, там, в принципі, в сільській території? Що зараз вигідно? Чим зараз займатися? Ну, взагалі, що починати, якщо ситуація не дуже хороша і село не дуже заможне? З чого починати? Ну, ви знаєте, по кооперації, то є величезна різниця між регіонами України. Ми пробували започаткувати кооперативи в Чернігівській, Сумській областях. На жаль, не працює, бо люди не готові. Люди не готові, тому що вони не вірять. Вони за радянських часів, для них кооператив – це щось таке, де, в принципі, твою останню корову заберуть. Ну, це колгосп. Кооператив – це і колгосп, по ідеї.
Це колективне господарство. Це ж об'єднуються підприємства, колгосп спочатку якраз і був кооперативом. Тобто початкова фаза колгоспу – це кооператив. В людях це сталося, в принципі, і ніхто не хоче ні з кимось ділитися. Це перше, що стосується кооперативу. Але на заході України є позитивні приклади, і в Черкаській області є позитивні приклади. Тому тут треба дивитися по регіонам. Що стосується взагалі, що вигідно, що не вигідно, то зараз дійсно дуже вигідні ягоди, фрукти. І ягоди йдуть на експорт. В більшості випадків та сама голубіка, ті саме малина. Тут дуже багато прикладів ефективного якраз вирощування малини в регіонах, там, де все село вирощує малину. Разом вони збираються на маркетинг, продають і так далі, так далі. Тому прикладів дуже багато, але, знову ж таки, це дуже велика різниця є між окремими регіонами. І якщо там на півночі взагалі це не сприймається, то, наприклад, на півдні залюбки вони там складаються і роблять одне маркетингове товар, яке займається там продажем і так далі. Можливо, це ще від менталітету залежить? Це менталітет, це рівень освіти, це рівень сприйняття і так далі. Угу. В нас є запитання від додзвонювача. Слухаємо вас. Алло. Алло, доброго дня. Доброго дня. Київ, Тамара. Був посол Литви у вас тоді, запрошував людей, заробітчан з України, щоб приїжджали, збирали ягоду, продукти. В Польщі люди їздять, тобто робочі руки потрібні. Тільки в Україні люди не потрібні, потрібна тільки земля і щоб там працювали роботи. І хочу сказати, що зараз йде війна, і та сама чума свиниця, може бути диверсія, кордони не закриті з країною-агресором. Іде вільний обіг товарів, хто хоче заїжджає, хто хоче виїжджати, виїжджає на роби. І саме головне, диверсант – це влада, тому що санстанцію ліквідували, ніхто не перевіряє якості, ніхто не слідкує за цим, розумієте? І пустили вільне плавання ціни, це головний диверсант – це влада. Якби, і ніхто не має права забороняти людині, яка виростила у себе продукт, той же самий, ту же свинку і таке інше, не має права забороняти розпоряджатися і вирощувати, розпоряджатися і так, як вона хоче. А те, що ви назвали, так ми про це і говоримо. Ми якраз про це і говоримо. Ну, але, в принципі, пане Алексе, ваш коментар. Що я можу сказати? Знаєте, дуже багато, коли спілкуюся з людьми, то дуже багато, в принципі, якраз таких от самих реплік, коли говорять про те, що наші люди виїжджають, у нас нема цього, то я кажу одну просту фразу. От, в нас чого проблема така, чого наші люди виїжджають? Є така чудова організація, як «Самопоміч». У них є прекрасна фраза «Візьми і зроби». Я виникає питання, якщо хтось хоче зайнятися вирощуванням ягод, будь ласка, їдьте, беріть, домовляйтеся, беріть в оренду землю, платіть орендну плату, беріть на себе всі ризики, займайтеся цим виробництвом, беріть огород і так далі, і так далі. Але сидячи в місті Києві і аналізувати, що відбувається на селі, це дуже просто. І говорити про те, що там на селі в нас щось десь не так, а там агрохолдинги, а там іще щось, я завжди кажу, сіли в маршрутку, поїхали на село, продали в Києві місті квартиру, почали там жити. І ми подивимося, як буде розвиватися, і ми подивимося, куди їхати. Тому що... знаєте, я себе ставлю, пане Олексій, на місце людини, яка живе в селі, яка не має відповідної освіти, яка не має відповідних зв'язків. Тому що навіть уявімо, ну добре, малину почали вирощувати. Тут же ж треба пробитися ще на ринок український, не кажучи вже на ринок закордонний. Тобто все одно треба, щоб хтось тебе вів, хтось тобі підказував. Ну, без цього неможливо. Якщо люди просто жили, я не знаю, ну це складно. От в селі, якщо немає... Я вам скажу по-другому. Ви знаєте, мене інша на цю тему думка, тому що насправді у нас от суспільство, яке настільки негативно відноситься до любої ініціативи, от, а особливо відноситься негативно, вкрай негативно до підприємця як такого. Тому що в нашому розумінні ще з радянських часів підприємець – це якісь спекулянти, якісь негодяйці, якісь хтось бознахто. Якщо ви порівняєте, чому Америка така успішна? Тому що в них за кожну ідею якась підприємницька, вони хватаються, йдуть на цей ризик, і в них виходить. У нас, якщо хтось сказав якусь ідею, да, от вирощуйте малину, у нас всі заразу заклювали, сказали, о, малину, так там тебе заб'ють, а там тебе не вийде, а там не то. Я кажу, подожди, так ви ще ж не пробували, ви ж попробували, ні-ні-ні. І саме цікаве, що у нас зразу 150 чоловік того підприємця, який вийшов з ідеї виробити малину, заклюють. Тому що скажуть, що там влада не така, у нас в селі там бардак, у нас того не буде, а як ти вийдеш на ринок? Замість того, щоб підтримати, сказати, що да, дійсно, це класна ідея, давай спробуємо. У нас немає духу підприємництва, на жаль. Нам треба українців заразити вірусом підприємництва, щоб вони думали по-підприємницькому, щоб вони не боялися брати на себе ті ризики, які є у підприємця, і брати, і самому треба це робити. Добре, тоді скажіть, що ну, відомо, що справді купа і перевіряючих органів тут же можуть намалюватися і так далі. Це з тої серії, що я казав. Є 150... Ну, є це, скажіть, є чи нема? Є
150 прикладів того, чому це не треба робити. Розумієте, це можна придумати. Я вам зараз напишу такий список, але є люди, які цим займаються, які це роблять, яких це упоходить. Тому треба подивитися, як вони це зробили. І я ще раз кажу, нас треба заразити, українців треба заразити вірусом підприємництва. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день ми всі дивимося, де піти, в кого клубніку позбирати, а чому самому не виростити її. Розумієте? От коли ми почнемо думати про те, що я сам посажу, зроблю і продам, а потім я ще об'єднаюся з кимось. Але якщо ми думаємо, що нам треба поїхати десь у когось позбирати, а чому ми поїхали в Польщу? У нас такі, до речі, коли розказувала пані Тамара про те, що там багато хто виїжджає в Польщу. У мене дуже близький знайомий, який під Львовом побудував свою таку невеличку ферму, де там якраз ягодами займається. І він каже, що от в селі в цьому був абсолютно впевнений в тому, що ті люди, які в селі їздять в Польщу на збирання ягод, вони будуть у нього працювати. Він абсолютно однакові зробив умови, однакове фінансування, зарплати, все однакове зробив, але наступного року все село зібралося, поїхало в Польщу. І він привіз звідки? Він привіз з Молдови. Чому виникає питання? Чому? Оце ж я запитую. Тому що люди просто-напросто хочуть змінити умови. Вони виїжджають в Польщу, тому що вони просто-напросто привикли так. Вони от літом зібралися, поїхали в Польщу. Це можна, я не знаю, треба дивитися, з ними аналізувати. Але факти є. Пане Олексе, отже, із села треба робити в хорошому сенсі офшорну зону. Абсолютно. Це був Олекс Лісєця, президент Українського клубу аграрного бізнесу. Дякую за розмову. Дякую. Дякую всім, хто з нами провів цей час. На все добре. До зустрічі.